частково, інші майже повністю. Такі наслідки руйнувань від обстрілів житлового фонду Харкова. Щоденно і у посиленому режимі міські служби працюють над тим, аби відновити будинки містян. Ремонтують мережі, щоб у людей було світло, вода, дах над головою, а у дворах було чисто, а на газонах рясніли квіти. Зараз, констатують комунальники, у місті немає району, куди б не прилітав снаряд. Майже 3,5 тисячі об'єктів житлово-комунального господарства Харкова були пошкоджені. В результаті обстрілів було пошкоджено 2147 будинків комунальної форми власності, 848 ОСББ, ЖК та приватні домоволодіння. Пошкодження різного ступеня також отримали адміністративні та інші будівлі – 468 об'єктів. Серед них школи, дитячі садочки, медичні установи, вищі навчальні заклади, храми, заклади культури та адміністративні будівлі. Аби життя у місті не зупинилося, щодня на своєму робочому місці комунальні служби. Допомагають їм більше сотні волонтерів. Щоденно в роботах з ремонту, розбору завалів та благоустрою території задіяно більше 3 тисяч працівників міських КП. Внесок кожного на своєму фронті неоціненний. Це люди праці, які хочуть, щоб їхній рідний Харків був кращим навіть зараз, коли лунають вибухи. Аварійні бригади ремонтують покрівлі, забивають вікна, роблять часом неможливе. У місті щоденно вивозиться сміття. Машин, що його вивозить, 135 одиниць. Працює і інша спецтехніка. Відновлюється зруйноване дорожнє покриття. Місто живе та працює.